На російсько-українській війні загинули ще троє військових з Полтавщини. Сьогодні прощання з бійцями влаштували у Свято-Успенському соборі у Полтаві. Полтавець Володимир Шевченко пішов на війну добровольцем у лютому 2023-го. Чоловік був пенсіонером МВС з 2010-го. Працював заступником директора художньої школи, розповіла дружина загиблого Єва Шевченко. У нього професій багато. Перш за все, хороший чоловік. Ми поховали доньку декілька років тому. Він одразу хотів ще 2014-го піти служити, але ми йому не дозволили. Ми думали, все закінчиться швидко. На війні Володимир був старшим стрільцем-оператором. Загинув 55-річний сержант 1 листопада під час виконання бойового завдання в Авдіївці. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. У нього залишилась мати та дружина. Він дуже чесний, справедливий. Він дуже чесний, справедливий. Ніколи заповіді Божі не порушував по життю, завжди підтримував всіх. Це дуже сильна людина, дуже сильна. Рядовий Андрій Кикоть проживав у Стасях Диканської громади. На війні був водієм механізованого батальйону, повідомив Сергій Шкурупій. Загинув 4 листопада поблизу села Новокалинове на Донеччині. Андрюшу у вересні місяці призвали. Боже, жалко, страшне. Дуже добрий був, дуже щира людина. Ми його всі дуже поважали, любили. Трудяга. Він тракторист, машиніст був, і слюсарем був. І він дуже гарна людина. Воїну було 48 років, в нього залишились сестри. Поховали Андрія Кикотя у рідному селі. Дзвонив там, а оце вже, мабуть, днів 3-4, отож перед тим, як 30-го, мабуть, дзвонив останній раз. Всі хочемо перемоги, всі. Він казав теж, що піду ж захищати, що робити. 19-річний солдат Артем Заболотний проживав у Зіньківській громаді. Навчався в профтехучилищі та мріяв бути військовим, розповів родич загиблого Микола Мільченко. Він призваний в минулому році. Він в Національній гвардії. Дуже хотів туди вступити. Народився у Донецькій області, Волноваського району, Івановка. Як біженці, вони сюди переїхали в Зіньківський район. У мене бабушка в селі, і він приїхав з Донецької області. І там ми познайомились, гуляли, відпочивали. Він був завжди гарною людиною, завжди допомагав. І ми запам'ятаємо його посмішку назавжди. Він назавжди залишається в наших серцях. Загинув Артем у результаті артобстрілу 5 листопада біля села Новопрокопівка Запорізької області, повідомив Сергій Шкурупій. Дуже весела, позитивна людина. Ніколи навіть не бачила, що він був якийсь чи сумний. Сказав, що я піду охороняти нашу землю. Сказав, я не можу так сидіти, склавши руки. Він був тяжко поранений, але врятували його. Говорив, що це просто жах. І сказав, що там всіх, мабуть, і побувають. У нього залишилась мама, брат та бабуся. Поховали захисника у лютенських будищах Зіньківської громади. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини. Полтава.